першочерговою амбулаторією. Сьогодні селище Великі Булища отримали нове приміщення. Головне наразі, щоб в умовах децентралізації ці послуги ще наблизити до місцевого населення. Ця амбулаторія буде обслуговувати біля 2,5 тисяч населення. Це люди із 7 сіл. Значить, тут є автомобіль, є лікарі, які готові надавати якісні медичні послуги. Це є дуже важливо.